Потужні снігопади, які вже декілька тижнів поспіль накривають Закарпаття, змусили комунальників активізувати свої сили і працювати майже цілодобово. Найчастіше снігоприбиральну техніку можна побачити в гірських селах району, де опади особливо рясні. Селяни кажуть, роботою комунальної служби цілком задоволені. Останні дні нормально чистять і можна казати, що вовремя. Майже кожен день вони працювали. Бачив техніку, як працює, ну, якби хотіло б набагато кращого, але в даний момент дорога дуже добре розчищена. Все, якби я водій сам їжу часто, непогано. Можна припаркуватися, дорога, на даний момент все нормально. Таких випадків не було, щоб було якісь ДТП або ще щось, не бачу. Сільський голова села Бабичі каже, зиму вдалося зустріти без форс-мажорів. А все тому, що до снігових заметів підготувалися завчасно. Було розчищено і розширено дорогу до села Бабичі, а саме найскладніший участок – Вілицовиці до Бабич та дорогу до села Ділок. Сполучення з селом вже є, хліб довозиться. Так що на даний час поки. Поки дорога нормальна, не знаємо, як буде далі, які будуть снігопади. Бачите самі, що сніг вже натолкано, ширина майже 3 метри і висота біля 1,5 метру. Ще до старту зимового сезону у Мукачівській РДА привели до ладу всю необхідну техніку, а також уклали угоди про розчистку районних та обласних доріг з власниками відповідних машин, розповідає перший заступник голови Мукачівської РДА. Нами було задіяно підприємців, таких з потужною технікою, які допомагають розчистці Мукачівського району. Розчистка робиться і в низинних селах, і в верхніх. Верхні села, якщо ви бачите, подивитеся, скільки тут вже насунуто, то вже мала техніка не справляється, справляється тільки більш потужна. Пан Андрій додає, 325 кілометрів районних доріг цілодобово обслуговує 14 одиниць снігоприбиральної техніки та понад 40 комунальників. Якщо є снігопади, то задіяно 14 одиниць техніки, і вони працюють і вночі, і вони в дежурному режимі, працюють також по дорогах обласних облавтодор, який виграв тендер. І наша техніка з райавтодору, яка десь теж так само задіяна. Є розуміння, співпраця. Тож, поки районними дорогами пішоходи мають змогу спокійно пересуватися, а водії без перепон об'їжджати один одного і паркувати автівки, у Мукачеві про це залишається тільки мріяти. Виявляється, майже 2 безсніжних місяців та 18 мільйонів гривень, виділені для підтримання доріг у частоті, виявилося замало.